Святослава, розказує, що ми сьогодні будемо готувати. Знаєш, я тобі хотів це поставити питання, ти мене випередила. Ми сьогодні будемо готувати таку пасту, але це в сенсі її можна намащувати на хліб, якісь, можливо, хлібці, а також це чудове доповнення, скажімо, до ранкової каші або ж яєчні. Взагалі... Тобто це, в принципі, такий легкий продукт, який, по суті, буде гарним доповненням саме вранці. Насправді, для того, щоб приготувати таку страву, нам потрібно зовсім мало інгредієнтів. Це тунець, майонез, сир плавлений і зварені яйця з цибулькою. Стандартний набір, так, з якого ми зможемо, будемо пробувати робити зі Святославом шедевр. Отже, що це, з чого ми починаємо зі Святославом? Ми, Святослав, ти нарізаєш швидесенько яйця, так? Так, я нарізаю яйця. Я допоки розкажу про те, що чому ми вирішили брати з риби саме тунець, тому що можна брати і тріску, якщо я не помиляюсь, ми з тобою читали в рецепті зовсім різну рибу, яку ви полюбляєте, але ми вирішили взяти тунець, тому що він безпечний. Це по-перше. Так, ми його полюбляємо. Це обов'язково всім знати. Але одна з кращих властивостей тунця, він практично не піддається зараженню паразитами, його можна їсти без всяких побоювань і застережень для шлунку, власне, так? Святослав дуже такі підібрав цікаві речі. 5 речей, чому потрібно любити тунець. Ти можеш назвати 5 речей, чому ти любиш тунець? Я сподівався, ти це озвучиш. Знову ж таки, бачиш, я виконую фізичну роботу, а ти давай розумову. Ні, от мені твоя думка цікава. Тому що риба – це корисно, смачно. По-перше, тому що це смачно. По-друге, там багато поживних речовин, і там багато таких вітамінів, яких, в принципі, практично немає в інших продуктах. Тим-то риба унікальна, і тому саме ті народи, де ловлять багато риби, живуть довго. Я пропоную все-таки одне яйце. Гаразд, нехай буде одне яйце. І сама розмова про тунець вже Святослава піднімає настрій, і це не дивно, тому що дійсно. Друзі, до речі, яйце чи сир можна натирати, але є також спосіб, коли такими грубшими шматками, я полюбляю грубшими, Наталка так само, тому ми зробимо так, ми наріжемо. Ти молодець, ти все знаєш, хто як полюбляє. Ну, власне, друзі, цікавий факт про тунець, він покращує настрій, як я вже сказала. За допомогою тунця можна боротися зі стресами і з депресією. Тому це завдяки тому складу, який має ця риба. І, ну, розумієш, як можна поєднати рибу і психологічну стійкість? Я не знаю, але... Риби дуже психологічно стійкі. Вони не завжди ведуться на наживку. Мені здається, це цілком логічно поєднання. Ми викидаємо з тобою вже все так, у глибоку все. Тарілку. Давай, я тобі допоможу. Буквально швиденько яйце. Яйця, до речі, можна і сир натерти на терці, якщо вам буде зручніше. А я що казав? Так. Ми ж просто любимо погрубше. Наголошуємо на цьому, додаємо тунець. Так, тунця можна побільше дати, для того, щоб настрій був дуже хороший, бадьорий. Тим паче, ти так описала його корисні властивості і 5 причин його полюбити. Ой, так смачно пахне, друзі. Так. І просто перемішуємо. Активно додаємо майонез. Та... Майонез. І, зе... і зелень, давай. І зелень ще треба, Святослава. Ну, але ти перемішуй, а давай я швидесенько розправлюся з зеленню. Так. Ти, в принципі, приготувати доволі швидко і чудове доповнення до якогось основного сніданку, або чудово можна намастити також на якісь хлібці чи там, чи хліб. Раз, два, приготував і поживно, смачно. У нас більше вийшла така страва, яка все ж таки буде кращим доповненням до, скажімо, якоїсь яєчні. А якщо порізати дрібніше, не так, як Наталка, то можна використовувати і як намазанку. Так.